Співробітники Червоного Хреста допомагають розбирати завали після російських обстрілів. В Миколаєві триває добровільна евакуація. Люди виїжджають за кордон та в інші регіони України. Волонтери допомагають харчами жителям громад, які виїхали до обласного центру, рятуючись від постійних обстрілів. Російські війська руйнують об'єкти критичної інфраструктури Миколаєва. Під обстріли потрапляють школи та медичні заклади міста. Червоний Хрест проводить відновлювальні роботи будівель. В одному з миколаївських медичних центрів, куди влучила російська ракета, 31 липня встановлюють вікна, ремонтують двері та покрівлю. Підновити необхідно ще два заклади Миколаєва, які пошкоджені внаслідок обстрілів російськими військами, розповідає Аркадій Дебагян, заступник голови Миколаївської обласної організації Червоного Хреста. Миколаїв постійно обстрілюється, і це є достатньо великою проблемою для, перш за все, критичної інфраструктури, тому що ми розуміємо, що заклади лікарські, ми розуміємо, що заклади, які пов'язані із людьми, де вони знаходяться, вони мають швидко відновитись, тому що ми маємо просто обмежену кількість таких закладів, і не відновлювати їх означає, що через певний час ми просто не знайдемо місця, де лікувати і де люди будуть знаходитись. Червоний Хрест постійно займається відновленням. Наразі, ось зараз ми знаходимося в одному із закладів управління охорони здоров'я Миколаївської області, де ми відновлюємо будівлю, вікна повністю після того, як неподалік вулиці впала ракета. На цьому об'єкті ми вже закінчуємо. Тут приблизно біля 40 вікон ми маємо відновити. Для цього ми використовуємо плити древесні, ми використовуємо плівку, аби відновити. Але це не єдиний заклад, якому буде роботи. І зараз наразі у нас в черзі ще як мінімум два таких заклади. Це Ірина. Вона збирається в Європу. Каже, навіть не знає, в якому місті опиниться. Але зараз це необхідно. Дізналися через знайомих, що працюють в Червоному Хресті, і на сайті також була форма, яку ми заповнили. Ми ще не визначились, куди їдемо. Попередньо в Молдову, а далі в Австрію або в Бельгію. Місцеві жителі проводжають своїх рідних. Проводжаю бабу, там стрічу сестра. 16 серпня до Паланки евакуйовувались 33 людини, повідомляє заступник начальника відділу транспорту Миколаївської міської ради Олег Купса. Ще близько 60 людей відправились до Австрії та Німеччини. Евакуації безкоштовні. Юлія каже, бажання виїхати з міста було давно. Чогось не знаю, боялася, зараз дивлюсь, що не дуже спокійно, тобто треба їхати. Координує евакуацію депутатка Вікторія Переверзєва. Щоб оформитися, скажімо, на евакуацію, потрібно заповнити Google-форму на сайті Миколаївської міської ради або записатися за номером телефону Миколаїв-Пастрансу. Також жінка розповідає про організацію евакуації до Австрії та Німеччини. Сьогоднішня евакуація здійснюється за допомогою благодійного німецького фонду BN Angel. Ми з ними співпрацюємо ще з квітня місяця, починаючи. За допомогою них ми евакуювали близько 1600 чоловік. Вони постійно дають запроси в місцеву раду Німеччини та Австрії. Далі по наявності міста відгукуються на запит. І надають там чи квартири, чи домівки. А також ця компанія допомагає далі у супровіді. Вони оформлюють перше як пособі, скажімо, для життя. Кореспондентам Суспільного вдалося також поспілкуватися із засновником організації BN Angel Андреасом. Приїжджаємо в Миколаїв, мабуть, три рази на тиждень, до трьох автобусів. Звідси їдемо до Паланки та Кишинева, а після цього веземо людей до Німеччини. Чоловік каже, вже на місці волонтери допомагають з реєстрацією та медичним обслуговуванням.
У різних напрямках за сприяння влади було евакуйовано вже більше 20 тисяч людей. Представники влади і волонтери планують і надалі евакуйовувати всіх охочих містян. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. Ситуація у місті стабільна, аварійної евакуації не очікується. Але миколаївці повинні бути готові до будь-якого розвитку подій, зокрема у холодну пору року. Про це кореспондентам Суспільного розповів миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Зима готує нам можливі сюрпризи, і ми повинні бути готовими до всього. Тож миколаївцям, як завжди, з першого дня війни потрібно тим, хто залишився, завжди бути напоготові, зібрати необхідні речі, а також мати, як я заказав, до цього запаси їжі і води на тиждень, щоб можна було пережити будь-які негаразди. В будь-якому разі всім бути мобільними і готовими до можливої евакуації, в разі, якщо це буде потрібно і об'явлено. Поки що ситуація залишається стабільною, і аварійної евакуації ми не очікуємо. Противник на кордонах з Україною тримає близько 430 літаків та збільшив кількість вертольотів до понад 360. Це штурмова та ударна авіація. В той же час активність російської авіації за останні 4 дні знизилась. Про це під час брифінгу в українському медіа-центрі розповів Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Наша авіація використовується щодня в Миколаївській та Запорізькій областях. Ми фіксуємо діяльність авіаційного ворога. Це за добу приблизно 150 літаковильотів здійснюють окупанти із прилеглих до України територій. Це і Білорусь, і Росія, і окупований Крим. Збільшена діяльність авіаційна, зрозуміло, що з аеродрому Бельбек, який знаходиться поблизу Севастополя. Це пояснюється тим, що певні заходи проходять після вибухів аеродрому Ісаки, звідки злітала тактична авіація окупантів. Але разом з тим ми спостерігаємо повітряні сили з зменшення активності російської авіації. Наша авіація продовжує патрулювати повітряний простір всередині країни, це винищувачі повітряних сил, а також вони здійснюють вогневе прикриття з повітря, повітряне прикриття, вірніше, дій штурмової та бомбардувальної авіації, також дій ударної авіації сухопутних військ. За вчорашню добу близько 30 літаковильотів, понад 10 авіаційних ударів було завдано по окупаційних військах на різних стратегічних напрямках. Це і схід, і південь нашої країни на окупованій території. Уражено реактивні системи залпового вогню, танкові колони, живу силу, броньовану техніку противника, також польові склади із пально-мастильними матеріалами та боєприпасами. Російські військові протягом доби кілька разів обстрілювали населені пункти Баштанського і Миколаївського районів. Вибухи зафіксовані у Первомайській, Галицинівській, Широківській та Берзнугуватській громадах. Зафіксовані пошкодження та руйнування житлових будинків, закладу освіти та лікарня. Одна людина загинула, одна поранена. Станом на ранок 16 серпня в миколаївських лікарнях перебуває 312 людей. Ще 37 постраждалих отримали допомогу амбулаторно. Протягом доби від 15 серпня та зранку 16 серпня на території Миколаївської області рятувальники зареєстрували 3 пожежі, одна з яких виникла через обстріли Збройними силами Російської Федерації. Про це повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області. За інформацією надзвичайників, пожежа сталася в одному з житлових будинків після прямого влучання російського снаряду. В результаті обстрілу загинула жінка 1955 року народження. Її тіло з-під завалів діставали рятувальники. Пожежу загасили на площі 50 квадратних метрів. Ще 2 пожежі не пов'язані з бойовими діями, повідомляють в ДСНС. В тактиці дій ворог продовжує застосовувати авіаційні та ракетно-артилерійські удари. Вночі гелікоптерам атаковано наші позиції вздовж лінії зіткнення без втрат. Також серед ночі смерчем, а згодом і ураганом обстріляно Березингувати, де зруйновано 2 приватних будинки. Загинула цивільна жінка. На світанку ще одним реактивним снарядом смерчу ворог зазіхнув на примислову інфраструктуру Миколаєва. Без втрат. Втрати російських військ станом на 16 серпня. Особовий склад – близько 43 900 осіб.
танки – 1880 одиниць, бойові броньовані машини – 4152 одиниці, 989 артилерійських систем, 263 реактивні системи залпового вогню, 136 засобів протиповітряної оборони, 233 літаки, 790 безпілотних літальних апаратів, 196 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 3049 одиниць, спеціальна техніка – 92 одиниці, 15 кораблів та катерів, збито 190 крилатих ракет. Слава ЗСУ! 12-та година дня. Центр міста. Збирається черга людей. Це переселенці з села Киселівка, що наразі перебуває під постійними обстрілами російських військ. Всі вони попередньо зареєструвалися для отримання гуманітарної допомоги від організації «Джавелін». Один з керівників Валерій Ліщук розповідає про роботу організації. У нас пакунки від 8 кілограм. Туди входить цукор, борошно, крупи, консерви, по можливості солодкі, якщо є, видаємо. Кожен місяць ВПО. Буває трохи затримка, якщо ми в прошлому місяці видавали там 10-го числа, то в цьому місяці вже 15-го. Як правило, всі старостати мають свої групи і відповідальні особи повідомляють всіх. Та люди між собою спілкуються, сарафанне радіо передає швидше, ніж вайбер. Також організація надає гуманітарну допомогу людям, які залишилися жити у зоні бойових дій. Про початок співпраці з організацією «Джавелін» розповідає староста Киселівського і Максимівського старостату Іван Волько. Киселівка була в окупації, а Первомайська ОТГ вже вийшла з окупації, не було. І туди Валерій Ліщук почав доставляти продукти. Так я з ним познайомився, прямо із засілля. Із Первомайського старостата брав продукти і возив собі в село. З Кисельовського старостата около 400 чоловік знаходяться в Ніколаєві, Ніколаївській області. Ми зібрали списки цих людей, підтвердили їхнім ВПО. Перша видача кисельівцям була організована 12 серпня. Списки з майже 400 людей розбили на два дні, аби уникнути скупчення людей. Переселенці з Кисельівки дякують волонтерам за допомогу. Кажуть, це суттєва підтримка для людей. Другий раз отримуємо допомогу ми, вистачає всього нам, велике дякую. Якби не ця допомога, то нам було б дуже скрутно. Хочемо додому. Забезпечити пальним засобами гігієни, ліками і продуктами волонтерам допомагають військові, обласна та районні адміністрації, інші військові державні адміністрації, низка організацій і підприємств. Таких як «Червоний Хрест», «Кітчен», «Колос», «Аміна Гріфель», а також «Небайдужі земляки». Волонтери планують і надалі допомагати жителям Первомайської селищної громади. На черзі – Новоконстантинівський та Новомиколаївський старостати. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. З Німеччини всім нашим українським друзям. Реанімобіль отримало комунальне некомерційне підприємство Миколаївської міської ради «Центр первинної санітарно-медичної допомоги номер 4. Це результат співпраці ротарі-клубів з німецького міста Файнхайм та українських – Львівського і Миколаївського. Керівник Миколаївського ротарі-клубу та гуманітарного штабу Центру підтримки бізнесу Артем Вощіленко говорить, що четвертий центр надання первинної медико-санітарної допомоги досі не мав такого транспорту. Хоча радіус зони відповідальності закладу – до 20 кілометрів. Центральна частина Миколаєва і північні мікрорайони. Вони опікуються великою територією громад, які з боку Соляних, це і Матвіївка, і оці всі села там. В них дуже велика територія охоплення, в них жодного транспорту нема, тому для транспортування безпосередньо мешканців Миколаєва, хто потребує медичної допомоги на тій території, цей реанімобіль приїхав для цього медичного закладу. Для надання якісної і вчасної медичної допомоги ми потребували саме такого автомобіля, де є всі умови для надання невідкладної медичної допомоги, якщо людина потребує якийсь там стан, яка становить безпосередньо загрозу для життя. Тут є і дефібрилятори, тут є і кисень, тут є і холодильники для збережання абсолютно всіх препаратів. Тут є дуже багато, нам дали різних медичних виробів, розхідників для визначення цукру, глюкометри,
для визначення сечі ацетону. Тому ми хочемо подякувати за те, що ми зараз можемо надати якісну, швидку, ефективну медичну допомогу у наш непростий час нашим громадянам, нашим пацієнтам. Як сказав Артем Ващеленко, гуманітарний штаб постійно приймає заявки і від інших медичних закладів Миколаєвої області. Наразі волонтери у пошуках 10 карет швидкої допомоги та реанімобілів, що потребують громади Миколаївщини. Федір Бондар, Ігор Арчибісов. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.